Локдауну не уникнути. В Україні погіршується ситуація з коронавірусом, тому невдовзі Міністерство охорони здоров'я буде змушене вводити більш жорсткі обмеження. Про це в ефірі одного з телеканалів повідомив головний державний санітарний лікар Ігор Кузін. Наразі чіткої дати локдауну немає, але разом з тим переважна кількість областей вже на межі переходу з зеленої карантинної зони до жовтої, наголосив посадовець. Щодо червоного рівня епіднебезпеки, то його прогнозують на листопад. Натомість цей момент можна відтягнути, якщо українці будуть вакцинуватись та дотримуватись заходів безпеки, кажуть у МОЗ.